намагається знищувати наше зерно. Не лише краде на тимчасово окупованих територіях, а знищує сільгоспангари, майбутній врожай, зерносховище. Як це було в Миколаєві, бачимо Одещину. Тобто, коли говорять про гуманітарні зернові коридори від Росії, хочеться сказати одне. Нехай Москва палає. Лише міжнародні гарантії можуть цю проблему вирішити. Ну що ж, хочуть влаштувати голодомор, влаштують собі пекло.